Бізнес на магії. У Нью-Йорку працює найбільший у світі виробник печива з передбаченням. Як готують відомий на весь світ смаколик, дізнаєтеся з наступного сюжету. Специфічної форми здобне ванільне печиво з передбаченням усередині. Надзвичайно популярний десерт і досить прибутковий бізнес. Американська компанія, що працює в Нью-Йорку, щодня надсилає замовникам майже 5 мільйонів таких смаколиків. Підприємство відкрилося ще 1973 року як фабрика з виробництва локшини. На магічне печиво перейшли наприкінці 70-х. Ми є найбільшим виробником печива «Фортуни» у світі, і однозначно ми охоплюємо найбільший сегмент ринку. Якщо ви підете до будь-якого азійського ресторану США, можу посперечатися, що там буде наше печиво. Попри те, що послання у печиві називаються передбаченнями, їх не пишуть ясновидці чи пророки. Автори черпають свої ідеї у висловах вчених, філософів і літераторів. Процес написання пророцтв для мене насправді не такий і містичний. Натхнення часто приходить тоді, коли я виконую буденні справи або розмовляю з кимось. Ми намагаємося дати людям позитивний сигнал і покращити їм настрій. Усі передбачення мотивують на позитив. Вони спонукають робити правильний вибір і підказують, як діяти у тій чи іншій ситуації. Це радше поради чи рекомендації, які можна отримати в смачній упаковці менш ніж за 50 центів. Кожен тлумачить їх по-своєму і шукає в них особливий сенс. Мені випало ось таке. Отримую користь, роблячи те, від чого інші відмовляються. Можливо, це занадто глобально на сьогодні, але загалом непогано. Не будьте занадто боязкими і поміркованими у своїх діях. Все життя – це експеримент. Мені здається, це слушна порада. Звідки походить ідея створення печива з передбаченням, невідомо. Але за багатьма версіями його привезли до США на початку ХХ століття японські та китайські іммігранти. І саме в Америці цей десерт здобув світову популярність. Адже місцеві бізнесмени з притаманною їм спритністю зуміли розгледіти в магічності східного печива вдалий маркетинговий хід. Анна Філь, Христина Швець, новини телеканал Інтер.